Насамперед ми повинні розуміти, що наразі існує така ситуація, що у нас відбувається не головна битва. Головна битва у нас буде восени. Це є битва за парламент, коли ми побачимо вибиті шибки, заміновані дільниці, тому що буде вся регіональна еліта розрізнена. Всі регіональні класи і групи будуть воювати, тому що це буде, відповідно, недоторканність і це буде можливість політичного впливу. От там побачимо битву. Зараз фактично є така лайтова версія цієї битви, битва за президента. Сам Терешак попереду. Так, який фактично не має багато повноважень. Це є оборонна дипломатія, і це є частина функцій, це представництво оборонна дипломатія. І якщо зараз позбавити, наприклад, парламент наступний позбавить президента всіх повноважень, крім конституційних, то це буде людина, яка буде їздити в Давос, виступати, відповідно, давати якісь економічні дипломатичні зв'язки, і яка буде відповідати за оборону. Але фактичного впливу, наприклад, зараз, який відбувається, там, на НКРЕКП, там, тарифи, це точно не справа президента, і, відповідно, є окремі місцеві органи влади, які отримали колосальні повноваження в рамках децентралізації. Це слід зафактувати, тому що міський голова зараз старий Бог, і, відповідно, він вирішує нашу судьбу набагато більше, ніж президент. І тут ми повинні розуміти, що фактично зараз президент – це можливість обрати якісний розвиток в подальшому через парламентські вибори. Дякую. Тут, я думаю, що ще півгодини, як мінімум, можна спілкуватися. Шкода, що нас дуже обмежує формат нашого ранкового ефіру. Дякую вам, що завітали.